Свої історії, які публікував у соціальній мережі та які згодом увійшли у книгу «Життя після 16:30», Олександр Терещенко називає «маячнею». Я перше таке писав своє, якби, слова від автора, які є в книзі, що я, ну, так досить спокійно відносився до цих лавр письменництва, не намагався там щось. Ну, от приходить мені, я пишу, і, можливо, люди, ті саме, які ось, коли ви мене запитували, які в подібній ситуації, яким важко жити, що вони почитають, і, можливо, хтось зробить для себе якийсь висновок, що можна навіть в такому стані, навіть без двох рук, жити і отримувати задоволення від життя. І це мені буде важливіше, ніж продасться там 100 тисяч книг. Олександр Терещенко каже, 16:30 – це той час, який розділив його життя на до та після. 16:30 – це той час, який написали на мені моєю ж кров'ю, коли наклали на мене жгути, тому що жгути треба знімати через 2 години. І після 16:30 пішов зовсім інший відлік, зовсім інше життя, і це я намагався показати в книзі. Це роздуми філософські, якісь, можливо, моя, як я намагаюся справлятися з тими, ну, з тою ж депресією, з іншими, з такими своїми почуттями різними. Розпочали презентацію з показу відеокадрів з передової з Донецького литовища. І як потому прослухали уривок із книги. Всі твої сподівання та мрії не більше, ніж дитяча розфарбовка, в якій, що б ти не розфарбовував, які б кольори не використовував, все одно вийде картина лише з одним сенсом для оточуючих. Господи, як же у мене все добре. Миколаївська школярка Владислава Скорик присвятила пісню Олександру Терещенку. Вернеся в думках сумуєш. З виходом книги Олександра Терещенка привітали друзі та колеги, серед них журналістка Ірина Заїка. Жінка каже, попри роботу в одній сфері, познайомились лише після поранення Олександра, під час зйомки відеосюжету. Коли ми почали працювати, це було щось неймовірне, тому що попри те, що наша перша зустріч, Олександр був ще без протезів, тобто він без рук, він з цим скаліченим оком, він був настільки іронічний, настільки позитивний, він так якось, ну, реагував на все і розповідав, що зникли, ну, будь-які якісь перепони в спілкуванні. Це дійсно, ну, мене дуже вразило. Ветеран антитерористичної операції Сергій Гусіді каже, читав нариси у Фейсбуці та закликав побратима Олександра писати більше. Цікаво, захоплюю, що ж там далі, яка розв'язка, як автор, побратим ставиться до ситуації, до проблеми, як він це вирішує. Тому що я з ним пройшов війну, я був там, де він був в аеропорту, і мені було цікаво, як же людина, ну, себе реабілітує. Це гарна методичка, він сказав, що можна застосовувати як методичку, я думаю, я буду його застосовувати. До книги «Життя після 16:30» увійшло 38 коротких оповідань, ще 5 не встигли до друку. Тож автор каже, не виключно буде друга книга. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.